Как считаете еще, почему нет памятника нашему нынешнему президенту? Ему поставят, потому что это умница вообще человек. Не, ладно, хорошо, главврач в СВО, что он туда поехал в СВО? Кровью грехи смывать, что ли, блядь? What's the difficulty is with English language? По крайней мере, не предавай родину. Сьогодні розпочнемо зі скарг колишнього вусатого турецького перекладача. Наприкінці тижня багаторічний род Кремля Дмитрій Пісков поскаржився. Рівень народжуваності на Росії – це справжня катастрофа для майбутнього. Цитую, ми живемо у найбільшій країні світу, а нас щороку стає менше. Ми з вами, як Росія, ми кожен рік нас становиться менше. Ми живемо в найбільшій країні світу. А нас кожен рік становиться менше. Причин, звісно, не назвав, але нескладно здогадатися, що відповідь захована в так званій СВО. Ще у середині липня розвідка Британії завішала статистику втрат гарматного путінського м'яса протягом останніх 2 місяців. У травні 1262 одиниці вбитими або пораненими щодня. У червні показники трішки менші. 1163, відповідно. Що стало максимальним середньодобовим показником втрат за весь час повномасштабного вторгнення. Але росіянам згодують зовсім інші версії. Це усе ковід, молоді матері-кар'єристки і російські мужя, в яких відсутній інстинкт кролика. А справитися це можна тільки увеличением среднего коэффициента рождаемости. Он у нас сейчас находится на страшно низком уровне, 1,4. Это катастрофически для будущего нации. Катастрофически мало. З іншого боку, в демографічній кризі є свої позитиви. Менше народу, менше невдоволених. Управлінським стилем півтораметрової плішивої молі з друзями по ОПГ озера. Але поки в росіян дивуються, чому Путіну за його всеросійську утилізацію не спорудили пам'ятника. Як вважаєте, що чому немає пам'ятника нашому нинішньому президенту? Ну, мабуть, треба поставити. Ему поставят, потому что это умница вообще человек. Какую он получил в Россию, и то, что он ее вытянул на одну из, как говорится, лучших стран мира, это говорит о многом. Единственное, его промах – это с пенсионерами. Дійсно, а який сенс думати про пенсіонерів? Вони ж багатодітних сімей уже не створять. За краще інвестувати у війну. Чим, в принципі, і займаються московські чиновники. Кілька днів тому мер Собянін у 10 разів підняв одноразову виплату за укладання контракту для участі у війні проти України. Було 195 тисяч рублів, стало 1,6 мільйона рублів. Мотивація. А через щомісячне поповнення російської Міноборони 25 тисячами солдат на самій Росії з'явився дефіцит серед електриків. Тепер і нікому лампочку на сходовій клітці закрутити. Про це відкрито зізнався гендиректор фонду капремонту Свердловської області Станіслав Суханов. Він скаже це. Проблема самая главная сегодня, которая, наверное, по всей стране, не только у нас, да, она вообще во всей стройке сегодня, это кадровая проблема. В частности, вот в этом году четко выражена электрика. Электрику, которые могут выполнять работы на капитальном ремонте на квартирных домах, бригад, они по пальцам. Их просто не хватает. А на запитання, як вирішити проблему, порадив матерям стати багатодітними матерями. Не обсуждались никакие планы, может быть, как искать эту рабочую силу, я к тому, что с тех же техникумов, самый главный план надо забирать людей. Надо в первую очередь научиться больше детей создавать в семье. У нас просто... Понимаете, кадровый дефицит – это связано, во-первых, с уменьшением количества рождаемости. Но сегодня дети, которые готовы производить потомство, это дети 98-го года. А это был пик снижения вот именно рождаемости. И через 18 лет мы снова получим эту же ситуацию. Это первое, да, то, что нужно. Ну, президент же говорит, что нужно 3 ребенка. Я поддерживаю, надо 3. Тогда у нас и с кадрами проблем не будет. Усе логічно – народити відразу трійню. Один з них – солдат, інший голосує за Путіна, а третій – електрик. Але й представники російських багатих каст рвуться записатися в герої СВО, стати представниками нової російської еліти. Пригадуйте історію з затриманням колишнього заступника того самого Собяніна, екс-міністра культури Москви Олександра Кібовського, якому світить 15 років в'язниці за 8 епізодів отримання хабарів на більш як 100 мільйонів рублів. Нагадаю, опинившись у СІЗО, Кібовський попросився на фронт. Вот мы сражаемся с нацистами.
От к ним ніякої пощади, я вважаю, бути не должно. І ця от схема змиття корупційних гріхів кров'ю уже перетворилася на Росії у цілий тренд. На екрані один із основних фігурантів скандальної справи із постачання кокаїну через російське посольство РФ у Буенос-Айресі. І звати його Андрій Ковальчук. У 2022-му суд визнав бізнесмена із німецьким громадянством винним у спробі контрабанди майже 400 кілограмів наркотиків. Кокаїн, нагадаю, знайшли у школі при посольстві Росії у 12 валізах. І товар начебто був призначений для російських високопоставлених чинуш і депутатів Госдуми. Ковальчуку дали 18 років колонії у Володимирській області, де свого часу мешкав Олексій Навальний. І тут раптом наркобарона погіршився стан здоров'я. І тепер він побоюється, що не досидить до кінця терміну. Вихід знайшовся – вирватися на волю через участь у СВО. Є й інші кейси, коли втікачів розкрадачів бюджету намагаються повернути назад – на РФ примусово. У розпабліках завірусилися записи нарад голови Дагестану Сергія Мєлікова. Того самого, який в листопадових антисемітських погромах із пошуком євреїв в аеропорту Махачкали віднайшов український слід. Ніхто ти нічого не робиш, глибоко уважаємий товариш глава. Серед великої кількості обсаної лексики, вилитої Мєліковим на нарадах, особливої уваги заслуговує одна історія. Голова Дагестану обурився, чому головного лікаря однієї з центральних районних поліклінік відпустили на фронт, коли у нього заборгованість перед бюджетом. Ні, ладно, хорошо, главврач ВСПО, чого він туди поїхав, ВСПО? Кров'ю гріхи смивати, що ли, по такій задовженості? Или чого він туди поїхав? А чого ви туди його відпустили, ВСПО? Чого ви його туди відпустили, в це СВО? Ну, сидить він там, цей головний врач у вас, на перев'язочному пункті. Бореться з педикульозом на передовій. А чого ви його туди відпустили? А у нього тут задовженість 210% росте. Ви чого його туди відпустили на СВО? Він здесь діло натворив, тепер він поїхав на СВО діла творити, що ли? Ви що думаєте, у цих людей сознання міняється? А ось ця критика потенційного героя свого часом не підпадає під статтю дискредитації російської армії. 15 років, щонайменше, згідно зі свіжими поправками до Кримінального кодексу. Діло вчора до вовремя, а не тоді, коли петух клюне в задницю. А це вже інший губернатор – волгоградський Філімонов, який проявляє симпатії до мови, якою ненависний Пентагон звітує про надсилання чергової військової допомоги. На одній із нарад Департамент освіти відзвітував, що у волгоградських школярів показники і знання англійської мови та інформатики в середньому нижчі, ніж по країні. І Філімонов у цій ситуації спробував виблуснути знаннями іноземної мови. Якщо говорити про результатах по Вологодській області, то ми фіксуємо, що результати по предметам, которые показали наши выпускники, в целом выше, чем в Российской Федерации, за исключением предметов, таких как английский язык и информатика. Здесь результаты, собственно, несколько ниже. Почему? I beg your pardon. What's the difficulty is with English language? What's wrong with English? I beg your pardon. Английский еще, да. Please answer my question, if you don't mind. А ось тепер про невеличкий крінж. Губернатор додав зайве дієслово, граматично неправильно побудував питання і пропустив артикль. What's the difficulty is with English language? І після слова difficulty – зайве, бо what's – це вже й так скорочена форма what is. І насправді якийсь ретроградний губернатор, бо вся росіюшка через боєприпасний і танковий голод давно масово переходить на корейську. А Філімонов застряг у часі, коли російські чинуші спікали from the heart. Let me speak from my heart. До речі, про тісну співпрацю Москви та Пхеньяна свідчить і свіжий звіт, який опублікувало Bloomberg. З'ясувалося, що ВВП в Північної Кореї у 2023 році збільшилося більш як на 3% в порівнянні із минулим роком, припинивши трьохрічне падіння і показавши найкращий результат, починаючи із 2016 року. А щодо чиновників, то ляпалися в неприємності посеред тижня не лише регіональні, але й депутати Госдуми. Оскільки постачання імпортного кокаїну обрізали, то вони перейшли на алкоголь, який медіа щурі знайшли в буфеті законодавчого органу РФ. Віддуватися за усіх злісних порушників великоросійського імпортозаміщення покликали головного гейборця і захисника православних скреп Віталія Мілонова. Вот это надо запретить. Імпортний алкоголь весь надо исключить. В Госдумі или везде? Вообще надо убирать. То, что сейчас пытаются, это все эти импортные шмордяк. Угу. Все эти вискари, коньяки. Все можно пить отечественное. Если тебя тянет на французское, значит проверься.
Что там с тобой не так? Что это у тебя там французские шансоны играют в голове? Вместо того, чтобы наше отечественное пить. Алкоголь — это зло, алкоголь — это яд. Но если уж ты не можешь устоять от этой страсти, по крайней мере, не предавай родину. В принципі, це все можуть імпорту замістити боярышником. Але всім відомо, що в Госдумі мають всі італійські костюми, купують швейцарські годинники, пересуваються на німецьких автомобілях і відпочивають, намагаються відпочивати у країнах НАТО. І точно не проблема в алкозалежності, просто нічого вітчизняного та якісного не вміють створити. Алкоголь – це зло, алкоголь – це яд. А ми продовжуємо допомагати хлопцям із 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. І учора вони написали, що завдяки вам змогли закрити банку повністю. І тепер є прохання, хто дивиться і слухає цей проект. В коментарях під цим відео напишіть точний час та дату донейту. І після цього ось цей от стяг 79-ї бригади відправиться вам у подарунок.